Бадьорого ранку тим, хто вже встиг прокинутися і увімкнути телеканал «Правда тут». Для вас добірка оперативних новин з України та світу. Студія Анастасія Литвини. Перш за все розповім про таке. Філарету 90. День народження почесного патріарха Православної церкви України відзначатимуть на державному рівні. Смертельне ДТП. Одразу три людини загинули в кривавій ДТП на столичному шосе. Загиблі водії обох транспортних засобів та пасажир. МВС на варті виборів. Глава міністерства розповів, яким чином боротимуться з порушниками законодавства. Патріарху Філарету 90. Як і обіцяли в Раді торік, таку дату в житті почесного патріарха Православної церкви України відзначатимуть сьогодні на державному рівні. Від самого ранку в стінах Володимирського собору в Києві відслужать божественну літургію в честь Філарета. Вітання святіший прийматиме вже після її проведення. А вже о 16-й годині урочисті заходи розпочнуться в столичному палаці «Україна». Туди запросили перших осіб держави. Буквально вчора президент вручив почесному патріарху обіцяну раніше зірку Героя України. Церемонію вручення приурочили до Дня Соборності. Про самого ж святішого відомо, що народився він на Донеччині в сім'ї шахтаря. Обрати шлях священнослужителя його підштовхнула загибель батька під час Другої світової. Чернецтво він прийняв на другому курсі Московської духовної академії. Тоді йому було 21, і саме в той час він отримав церковне ім'я Філарет. Відомо, що в 1991 році після проголошення незалежності України просив у Москви автокефалію для Української православної церкви. Однак тоді отримав відмову, але заявив, що не здасться. Місце предстоятеля Української православної церкви Київського патріархату Філарет посів 1995 році після смерті патріарха Володимира. У 2013-2014 роках підтримав Майдан. У жовтні 18-го анафему з Філарета зняв священний синод Вселенського патріархату в рамках заходів щодо визнання автокефалії Української помісної церкви. У січні цьогоріч глава держави нагородив почесного патріарха орденом Героя України. Правоохоронці викрили підозрюваного в розбійному нападі на неповнолітню жительку одеського міста Подільськ. Молодик, приховуючи обличчя, спинив 15-річну дівчину на одній з вулиць міста, яка погано освітлювалася. Там, пригрозивши схожим на ніж предметом, зажадав, аби вона віддала йому гроші і цінні речі. Забравши неповнолітній мобільний телефон, втік у невідомому напрямку. Поки юнак розмірковував, куди збути викрадений гаджет, за ним вже прийшли оперативники. В процесі проведення оперативно-розшукових заходів співробітниками Подільського відділу поліції був затриманий 17-річний мешканець Миколаївського району, який дізнався скоєнні даного злочину. Підозрюваний затриманий у порядку статті 208. Одразу троє людей загинуло в кривавій ДТП на столичному шосе. На ділянці дороги Таврія зіткнулася лоб у лоб із «Фольксвагеном». Загиблі водії обох транспортних засобів та пасажир Таврії – усі чоловіки. Попередньо правоохоронці вияснили, що вітчизняний автомобіль рухався в бік Києва, іномарка у зворотньому напрямку. Свідки розповідають, що на момент ДТП пішоходам горіло зелене світло на регульованому переході. З однієї з попередніх версій аварії, не встигнувши зреагувати на сигнал світлофора, намагаючись загальмувати, Таврія виїхала на зустрічну смугу руху. Про це говорять гальмівні шляхи довжиною близько 10 метрів. У «Фольксвагена» спрацювали подушки безпеки, але, на жаль, життя людей це не врятувало. На сьогоднішній день ЦВК зареєструвала 13 кандидатів у президенти, з них лише троє відкрили рахунки виборчих фондів. Про це Арсен Аваков заявив під час робочої поїздки на Харківщину. Місце з тим вулиці наших городів повні реклами. Бікборди, сітілайти, телевізійні реклами і так далі. Більшість кандидатів в президенти, к сожалению, моєму великому, з перших днів кампанії нарушають закон України. Избирательная реклама может быть оплачена исключительно из избирательного фонда. В избирательный фонд могут прийти деньги исключительно понятного происхождения. Не черный нал, не сомнительные, так сказать, пожертвования, а деньги, которые имеют совершенно понятный след. Міністр зазначив, що правоохоронні органи дотримуються закону і не будуть йти на поступки. Наразі вже є 125 звернень щодо порушень передвиборної агітації. По ряду з цих обращень ми вже винесли рішення возбуждення уголовних діл. По ряду обращень вже винесли рішення о адміністративних протоколах і взисканнях. І, к сожалению, це касається практично всіх
кандидатов в президенты, в том числе и тех, кто рассчитывает на победу. Міністр нагадав, що МВС створило систему реагування на звернення громадян. Крім того, в міністерстві запрацювала робоча група, яка займається забезпеченням виборчого процесу. Радник міністра Іван Стойко зазначив, що вибори в Україні повинні стати еталоном демократичності. Ми співпрацюємо із місцевою владою, з центральними органами влади тут в Києві. І, звичайно, що Центральна виборча комісія, яка є спеціальним органом, відповідальним за вибори. Генеральний прокурор Юрій Луценко виступив за легалізацію проституції і зброї в Україні. Певні послуги комерційного сексу потрібно узаконити попри норми християнської моралі. За словами голови ГПУ, потрібно не забувати, що живемо ми в суспільстві реалістичному, його треба робити менш небезпечним для суспільства. Луценко додав, що нині, поки проституція в Україні заборонена, вона з легкістю стає предметом корупції, зокрема серед силовиків. Щодо зброї, генпрокурор розповів, що нині за різними оцінками в країні в обігу перебуває від 3 до 5 мільйонів одиниць нелегальних зразків озброєння. Певен, що згодом зброю все ж легалізують, однак потрібно розробити жорсткі правила узаконення, зокрема запровадити проведення психіатричної і нарко- та алкоекспертиз. Не вводити в обіг, Луценко пропонує, хіба що гранатомети і вибухівку. На ізраїльські компанії в Україні працюють 11 тисяч інженерів програмного забезпечення. Про це повідомив надзвичайний повноважний посол Ізраїлю в Україні Йоель Ліон. Цей факт він назвав показовим, адже громадяни не тільки забезпечені роботою, а й лишаються на батьківщині. На думку ізраїльських підприємців, інвестувати в Україну вигідно, оскільки країна розташована в центрі Європи і має всі природні ресурси, про які інші тільки мріють. Окремим пунктом посол Ізраїлю в Україні назвав землю, найбільш придатну для сільського господарства в світі. Нагадаю, напередодні Кабінет міністрів схвалив проект угоди про вільну торгівлю між Україною та Ізраїлем. Випили воду, а пляшку викинули. Українцям доводиться щоденно використовувати пластик в побуті. Та замість того, щоб його викидати, можна надавати йому друге життя. Із нього можна виготовляти оригінальні предмети для інтер'єру та навіть вуличні меблі. Саме такі незабаром вже можуть з'явитися і в столиці. Що саме готують для Києва з торстеровини, далі розповість наша Ірина Ніколенко. У столичному кафе приймають ось такі пластикові кришечки. Із них будуть виготовляти вуличні меблі, а за те, щоб ви принесли кришечки, вас пригощатимуть кавою. Ідея виникла у всієї команди закладу. Тож тепер кожен охоче може приносити будь-які пластикові кришки від 10 штук. Також можна надсилати їх поштою, розповідає адміністратор закладу. Згодом із цієї сировини виготовлять лавку. Наша ціль – зібрати якомога більше кришечок, щоб якнайменше попало до звалищ. На даний момент ми зібрали вже третину мішку, це десь приблизно 5-6 кілограмів. А для однієї лавочки потрібно десь приблизно 15 кілограмів. Переробляти пластикові кришки – ініціатива громадської організації «Україна без сміття». Пластик є цінним матеріалом, із нього можна виготовити багато корисних предметів. До прикладу, лавки та навіть дитячі майданчики. Для того, щоб зробити таку одну лавочку, потрібно 60 кілограмів кришечок. Ну, можете собі уявити, що одне дерево йде на те, щоб зробити лавочку. Ось таким чином ми зберігаємо дерево, і ще ми розуміємо, що ця кришечка не потрапила на сміттєвий полігон. Така кришка, наприклад, може лежати в землі десь 1000 років. Корки спочатку сортують, а потім відправлятимуть в Одесу, де за спеціальною технологією перероблятимуть пластик на меблі. Вони відрізняються маркуванням. Якщо ви звернете увагу, є трикутник обов'язково, в трикутнику стоїть або двійка, або чотири. Це різний вид пластику, його треба складати окремо. Для проєкту лавочки ми сортуємо по кольору, для того, щоб нам розуміти, якого кольору ми хочемо лавочку. Екологічна новинка – лавка із пластикових кришок – вже є у Києві. На створення такого шедевру витратили 200 кілограм пластикових кришечок. Виготовляє такі лавки майстер з Одеси Євген Хлібніков. Наразі пластику предмети побуту переробляє лише один майстер з Одеси. Утім, таку технологію найближчим часом планують запустити і в Києві на базі громадської організації «Україна без сміття». Ірина Ніколенко, Михайло Дзірба. Новини «Правда тут».
Захопив літак Аерофлоту під час польоту. Справжній екшен розгорнувся в небі між Сургутом і Москвою. Як розповідають інші пасажири, просто під час рейсу один із них раптом почав вимагати в екіпажу направити Боїнг замість російської столиці до Афганістану. Запис інциденту зафільмував очевидець, який перебував на борту літака. Бачимо, як агресивного чоловіка затримує група осіб в уніформі і ведуть до виходу. Після цього капітан повітряного судна оголосив, що борт знову під контролем. Щоправда, аби локалізувати зловмисника, довелося приземлити «Боїнг» в Ханты-Мансийську. 430 кілограмів кокаїну виявила португальська поліція в партії бананів з Латинської Америки. Контрабанду піймали в порту Лейсоше. Експерти визначили, що наркотик абсолютно чистий і мав потрапити до іспанських бандитів. Загальна вартість вилученого становить близько 15 мільйонів євро. За інформацією іспанських правоохоронців, наркотики прибули з Еквадору. Нині поліція заарештувала 8 осіб з Іспанії, Колумбії та Еквадору. Увесь світ, затамувавши подих, продовжує більше тижня спостерігає за пошуково-рятувальну операцію в Іспанії. Ще минулої неділі дворічний малюк на ім'я Юлен під час сімейного пікніка провалився в свердловину на півдні країни. Та рятувальники кажуть, попри чималий термін, знайти його живим надія все ж є. Напередодні іспанські рятувальники закінчили копати першу частину тунелю, який має допомогти дворічному хлопчику нарешті побачити сонячне проміння. Більше подробиць дізнаєтеся з нашого наступного сюжету. Іспанські рятувальники продовжують пошуково-рятувальну операцію на півдні країни. Дворічний Юлен Розало провалився у вузьку свердловину завглибшки 110 метрів з 14 січня. Сьогодні ж експерти завершили буріння першої частини тунелю, який має вивести їх до ймовірного місця перебування хлопчика. Однак, за словами координатора пошуково-рятувальної операції, потрібно ще трохи часу для завершення всіх підготовчих робіт, щоб нарешті мати змогу дістатися до малюка. Повірте мені, робота гірників і експертів нелегка. Матеріали, які ми знайшли, схожі на ті, із якими ми зустрічалися раніше. Звичайно, дні йдуть, але і ми маємо більше знань про цю територію, і багато експертів долучилися до нас. Батько хлопчика Хосе Розала повідомляє, що й досі сподівається на те, що його син живий, і рятувальники все ж зможуть дістати його якомога швидше. Шахту діаметром лише 25 сантиметрів рятувальники можуть обстежувати лише за допомогою спеціального обладнання, адже вона є занадто вузькою, аби туди пролізла доросла людина. Відомо, що найімовірніше Юлен застряг на глибині 72 метри, там, де простір свердловини заблокував шар гірської породи і ґрунту. Ми розраховуємо, що вся ця операція може бути завершена приблизно через 12 або 14 годин. Отже, якщо все йтиме добре, і це те, на що ми сподіваємося, завтра опівдні ми зможемо почати роботи в горизонтальній галереї. За час проведення операції рятувальникам вдалося знайти в шахті волосся хлопчика. Зразки ДНК підтвердили, що малюк перебуває у цій свердловині. Тим часом увесь світ чекає на те, що операція завершиться успіхом уже найближчими днями. Новини «Правда» тут. Панама зустрічає папу. Напередодні у п'ятиденну подорож до Центральної Америки вирушив папа Римський Франциск. Стали відомі плани понтифіка на найближчий тиждень. Про ціль мандрівки та її маршрут – далі у нашому сюжеті. 23 січня папа Римський Франциск відвідає столицю Панам. Головною причиною приїзду Святого Отця став 34-й Всесвітній день молоді. І хоч планів на поїздку в понтифіка дуже багато, головною подією стане покаяння, літургія з неповнолітніми місцевими ув'язненими. Папа приїжджає до цього центру, щоб виконувати обряд покаяння. Після цього він збирається поговорити з деякими з ув'язнених. Він, як архієпископ, також посповідає декого з них. Також ув'язнені будуть грати на музичних інструментах і співати пісні. На папу з нетерпінням очікують 144 молодих людей, які не можуть відвідати церкву через ув'язнення. До приїзду фарбували стіни у пастельні тони, прибирали та вчили пісні. Після літургії в планах папи пройтися маршем з учасниками Всесвітнього дня молоді. Усі хочуть, щоб папа просто вислухав їх. Хтось хоче зізнатися йому у чомусь, вони хочуть покаятись. Деякі просто хочуть, щоб папа до них доторкнувся. Дуже змішані почуття. Також на папу чекають й мешканці інших країн Центральної Америки. Адже він не лише перший понтифік, а й головний захисник мігрантів у світі. Так як Мексика, Гватемала та Гондурас потерпають від проблеми нелегальної міграції в США, громадяни країн вірять, що приїзд очільника Ватикану допоможе вирішити цю ситуацію. Ми віримо, що присутність папи Франциска у цей важливий переломний для міграції момент історії дозволить усім людям присвятити себе благодійності та солідарності.
Невтомний понтифік відправляється у подорож вже 23 січня. Триватиме візит до 28 січня. Мар'яна Черкасець, Ірина Маньківська. Новини «Правда тут». Перші їди серед жінок. У Саудівській Аравії комісія з туризму та національної спадщини почала здійснювати оформлення перших ліцензій на туристичну діяльність для панянок. Наразі заявки подали 150 мешканок. Ці жінки вже пройшли відповідні тренінги. Щоправда, існують тут і певні обмеження. Для того, щоб стати туристичним гідом, заявник має бути не молодшим за 23 роки, фізично здоровим. Цим жінкам потрібно пройти відповідні кваліфікаційні тести, закінчити курси з надання першої медичної допомоги. Саме з таких подій почався ранок середи, 23 січня. Моя колега Ольга Веремій продовжить огляд цього дня вже по обіді, тож не пропустіть.